Сегодня у нас задача и дуже непроста. Сейчас я покажу, что я сделал. И также покажу, яких жевжиків нам надо перевести. Вони вже попідростали, поэтому трошки підзатягнулося. Значит, дивіться, клеточку я приготовив. Цю, що я і казав. Просто на дворі погоди нема, дожди йдуть, грязь. І я в таку погоду роблю, ну, стараюсь робити щось в сараї. Значить, так само покрутив плоский шифер, у мене тут обруски, і зробив їм кормушку-сундучок. Кормушку-сундучок закріпляю, коли ділаю. Ось у мене тут обрус ззаді йде. Брусу прикрутив з тої сторони, посверлив, покрутив з тої сторони до корита за жестю. І цей угол, ось тут металічний уголок, в бетон занкерив, туди закрутив. Такі корита, сундучки, страдають в першу чергу, це оці ось перекладини. І я їх ділаю металічні, либо арматуру, як в тих клітках українських, у Ландрасів і в Київлянкиних, либо отакі квадрат трубу профіля 40 на 20. Так само вирізаю для них вирізку, углубляю, просверлюю і прибиваю 150-кою, мажу солідовим у дубову доску. І тоді воно служить дуже довго, хорошо і щасливо, ніяких проблем з ними нема. Їх вони не гризуть, не кусають, не... ну, у мене вже анкари такої, які вже більше года чи по два года, і нормально. І що мені треба? Мені треба сюди перегнати чотирьох, вибрати кабанчиків із ландрасів. Сюди перегнати. І зараз будемо це робити, перегоним, щоб їх розприділити. І в мене, в принципі, по цьому сараю всі хвости підтягнуті. Также пока я занимался своим, Вика нарезала бурячка. Ну, такие буряки, картошка, ну, буряк мягкий, с погреба. И тоже сюда свинкам, чтоб не кричали. Нате, грызите. Витамины вам будут полезны. Тетя Нюра, на. Тут и яблука, качани, ну, короче, все подряд, что только можно. Там Сергей Стрелецкий показывал, что у него с поилки тече вниз вода. Таке буває, ну це все зависить не від розположення поїлки, а від самої свині. Зараз теж покажу чого. Кожні свині по-разному п'ють воду. Одна п'є більш-менш правильно, друга п'є, що по ній затікає. От у мене з цього всього сарая затікає у двох штук. У барашки, у неї завжди, в будь-якому станку, де вона стоїть, у неї затікає, тече аж до передніх ног, і виходить, в неї теж калюшка завжди стоїть. І така ж сама ситуація у київлянки. От в київлянки пластмасова, пластикова, широка кормушка, ну, не повинно затікати, повинно сюди у неї вода капати, а вона капає на передні лапи. Оце в них у двох так. І в будь-якому станку, де стоїть київлянка або барашка, отака ситуація. По обезьянки, Машки, Лінді, ну ось, дивіться, обезьяну покажи, Вік, як під обезьяною сухо, як під Машкою. У Машки взагалі коритце маленьке, 25 сантиметрів. Та поїсть. 25 сантиметрів коритце, повинно витікати, а воно не витікає. Ну, звісно, я зробив тут поїлку не 45, а крутіше гра, тікай. Крутіше градус. От, бачите, вона п'є, не розлива, сама свиня така. Так же само в Лінди.
В Лінде теж вся вода стоїть у кориті. Ось, покажи, Вік. Вода в корито стікає. Тобто вона п'є більш-менш правильно. Це залежить від свині. Тут не зробиш так, щоб от споїлок, щоб не витікало. Їж ти. На. На це і роблять же щільові поли, щоб на щілях воно, типу, як. Ну на щілях тоді поросят погано. На. Так, і що я роблю, як мені треба, по поїлкам розказав, я думаю, всі все поняли. Що я роблю, як мені треба перегнати, дивіться. Тут теж свої якби методи вже з годами. Метод перший. Ну не метод, що я роблю, це я так кажу метод. Воно не метод, просто що я роблю. Ставлю отут, де мені треба перегородку. Отак навіть переворачую її рівним сюди. Ось. Поставив перегородку, примерно де вона буде стояти. Щоб вони сюди упиралися і туди зразу заходили. Ну, можна типу як отак зробити. Ну, а так, примірно. Ні, там хай відкрито. Це перше. Потім друге. Де я проволочку тут? Ось вона. Тут я прикручую проволочкою. Ну, щоб воно не впало. А то ж різні бувають. Буває таке, полізе гризти перегородку. Отак. Пи-пи-пи-пи-пи. Тепер беру свій антирімень. Антирімень. Взяв антирімень і дивлюсь, який по їхньому діаметру. Маленький. Хороший. Я так раз і чуть-чуть на удавку. І воно отут, а порося. Раз і допустимо, як сумочку його допомагаю йому йти. Ну це на крайняк. Буває, що не приходиться цим займатися. І тут я вибираю для себе, яких мені треба забрати. Я і так знаю, ось, допустимо, перший оцей. Потім де оцей ушастий, здоровий. Другий. Ось третій. Отой. Оцей. Четвертий. Відкривай зай. Зараз ми його зразу туди вигонимо. О. Оп. Пішов. Все, хай гуляє. Іди туди следующий. Давай. Відкривай. Опа, гуляй. Малий, гуляй, гуляй, гуляй. Давай, слідуй. А раніше я тягав їх. Ну їх же воно ж. О, відкривай. Опа. Головне без кіпіша. Гроб. Закривай. Пошли, пошли. Пошли, пошли. Пошли, пошли. Туда. Открывай. Закрывай. И теперь вот так. А я там буду открывать. Так, а я туда сейчас их догоню.
Давай, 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 пошли, пошли. Пошли, пошли, давай. Давай. Давай, пошли. Вот туда. Иди. Вот туда, иди. Иди, иди. Давай. О, молодец. Пошли, следующий. Давай, давай, давай. Туда, пошли, пошли, пошли. Пошли. Давай, давай, давай. Иди. Це ремень надо буде на той брать. Давай. Да выйдешь ты с канавки. О. Опа. О. Фух, от що я й казав. Бува таке, що такому методу приходить не треба. І зараз кинемо їм їхні какашулі. Какашулі кидаю. Мама їхня, так. Да. Ось кидаю, де мені удобно, отут. Ось так. Та ні. У мами 300 плюс, а в них я не знаю скільки. Хороші, так. Да. Та є ще й вкусив не лістиме від. Оце проход по бета саме пообділювали. Оце проход, Віка, ось буквально дня три назад мила. Був аж сіяв. Все одно в клітки заходиш, убираєш, загрібаєш там, в тачку грузиш. Ну, тим не мінь, так раз у недільку, раз у дві неділі помив і завжди чисто. А так, якщо б не мили, були б налипки отакі сантиметри по 4, що лопати би прийшлось здирати. Тим тепер свободній, так? Тим тепер свободній, так. Да. Тим просто шикарно. А я тут одразу вон з переляку хтось навалив, уберу ось сюди, опа, отак, і розмажу, щоб вони тут і ходили. Ну вони тут там ходили так само, клітка ж така сама, ну розположення корита було з другої сторони. От я так і роблю їх, як вони в такому підрослому возрасті. По 4 штуки. 4 штуки буде кілограм по 120, 130, 140, ну 150. Нормально. А потім буде, треба буде одного убрати і 3 далі ростуть. Ну це вже наскільки я все вже попровіряв, як мені удобній, так і роблю. Тепер перегородку убираю, проволочку свою. Так. І получається, все, кормушка в них стоїть, клітка зроблена, що я не переживатиму. Ту
круто теж, мені хочеться, я не знаю, як вийде, ну, хотілося б, щоб, якщо я одного заберу відсюди, як вони підростуть, щоб їх залишили троє, теж залишити на год трьох штук. Двох-трьох залишити на один год, на 12 місяців від корму. Чи буде 300 кілограм? І також для себе хочу знати, які будуть більше, Вандрас Кантур або ті мої одефок, кабанці. Нюрка, це ж твої діти. Нюрашка. Сьогодні в нас погода плюс 8 чи плюс 9. Дощик, мрячка. Да, Нюрка? Це ж твої діти. Відкриваю центральне вікно. Ото раз-два схвати не лізтимуть. Да, Нюрка, хай не лізуть. Діти, не діти, виросли, все, з гнізда вилетіли, до свидання. Помагайте батькам, а не требуйте до себе. Да, Нюрка? Правильно, от Нюрки підход колосальний. І я тепер не переживаю, що вони профіль погнуть, що вони його обітруть, а це ж теж, якщо оставлять, це вони коли родились, я вже й не помню, перед Новим годом, да, Вік? Чи після Новим? Перед Новим годом. Перед Новим годом, да. Тобто я вже не переживатиму, що вони здорові будуть, як будуть там за 150 кілограм, 180, навіть 200, якщо кого ставлю вже на аж туди під Новий год, щоб на місяців 12, то тут я знаю, все в мене чітко, хорошо. Тут вони лягатимуть, чухатимуться, корито. Взагалі намертво. І так я і роблю. Ну, зараз я ще по коритам. Спрашував корито, ширина, длина. Ну, ширину я стараюсь зробити сантиметрів мінімум 30, щоб було саме корито. Сантиметрів 30. А висота сантиметрів 25. А там уже робіть длину, яка вам удобна, скільки у вас штук, 2-3. Оце на 4 штук, на 5, навіть як маленький, можна весь виводок, 10 штук, допустимо, 12. Засипаєш, ну, хватає, кормушка. І це, кстати, кормушка із обзьолів, що мені возять дрова. Там я повибирав з обзьолів такі болі-міння і позбивав, як я вам і казав, що я використовую такі обзьоли там на корита в основному. І хороші доски відкладу, якийсь стіл зробити для м'яса, там ще щось, ну то я теж їх відкладу, ті доски, віддільно, щоб нікуди нічого не ділося. Ось отакі в нас жебжички. Всі клітки повні. Да, всі клітки, ну, виходить, да, всі клітки повні. От не так давно я відео знімав, казав, Стас, забивай клітки, в тебе сарай пустий, а сарай було чи дві, чи три клітки тільки зайнято. А зараз дивіться, от давайте пройдемося від начала, пірата покажу. Піратик де в нас? Темненький, оце він, ось. Оцей темний пірат. Ось теж, це всі в мене на откорм. Ось, корито, по-моєму, вже другий год, якщо не більше. Робота все на 100%, не розсипає. Корито, ну, бункерна кормушка, стиральна машинка, теж тут 4. Поділив їх по 4, ось 4 штуки самий раз. І вбирати удобно. І ви ж замітьте, у мене всі, от навіть замітьте, у мене всі ходять в туалет, ось, метр від краю. Тобто всі ходять унизу. Ось тут то же саме внизу. Ну а так пішли вік далі. Нюрка і та внизу ходить, зараз, мабуть, пісять буде. Ці будуть ходити внизу, нижній метр. Клітка длина 3 метри, от вони на метр ходять в туалет. Так само ці ходять сюди ниже. Ну ці со щільових полов, ці свинки, вони не привикші внизу, вони привикли де попало, але тим не менше переходять більш-менш на нижню частину, а наверху сплять. Так же само тут. Вверху вони сплять, чуть-чуть ниже опорожняються. Так само Вандрас. Вверху чистота, де кормушка, сундучок. Кормушка, сундучок, перемички, арматура 16-та,
І все чітко, нічого не розсипається, вже ці кормушки підняли не один виводок. Ходять уверху, унизу ходять, вверху сплять. Так само тут, бачите, верх чистий, сухий кормушка. Кормушка, сундучок і все. Лінда, я дуже, друзі, довольний, що оставив Лінду собі на свиноматку. Що її тоді ніхто не купив, купили Земфіру, а Лінду щось не вийшло забрати. Лягай, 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 Маша, лягай. Я подивлюсь, якщо Машка покрилась через 18-21 день, я її переведу у вольний вигул. Так довго лягає, так? Да? У вольний вигул переведу її. О, вляглась. Так, хай другим дамо. Якщо все нормально, 21 день пройде, переведу її у отакий водіночку. Вона більш-менш 4 місяці відходу, тоді на опорос зроблю для неї станок більше, тому що цей станок ось вона не поросна, ну, грубо говоря, без живота, він для неї вже малкуватий станок. Їй зроблю сантиметрів 80 шириною, один перероблю шире просто і буде для таких, для здорових. Ну, це я так думаю, там як Бог дасть. Так що, друзі, так і займаємося. Друзі, не забувайте ставити хвостики вверх. А вона його зараз униз опустить. Отак ставте, ілі отак. Бачите, не загулює, запах ряка, ну хай, зараз понаблюдаємо. Отаке коротке відео, коротенький відеоролик, як я переводжу, ну, коли сам. Грубо говоря, я сам, Віка в мене оператор, і отак у двох вона там десь піддержує, чик-чик-чик-чик. Ми і цих так попереводили, ну, тобто не прийшлось брати свій антиремінь. А раніше я тягав тільки так, брав оту порося і ото тяну одного, другого, крику, визгу, а так більш-менш без стресу вони переходять, і вони ж так само в кучки, їх 4 штуки, ну їм просто більше місця. Вони всі стали, їдять спокійно, свіженьке, я вже насипав. Так що, друзі, всім спасибо за увагу і всім пока!